потенційно небезпечне дерево, яке може впасти в будь-який момент. Головне – спробувати з першої гори стартануть добре. Його вжали в шершень, а шершні вони ще більш небезпечні. В ефірі «Кременчуцькі новини». Вечір добрий. Підсумок подій середи вже готові підбити наші журналісти. Також ми продовжуємо привертати увагу суспільства до утисків нашої професійної діяльності. Це бачите на наших футболках. А зараз у випуску дивіться, чим жило місто сьогодні. Нічна негода наробила безладу у Кременчуці. Сильний вітер поваляв дерева та поламав гілки. Зночі рятувальники та комунальники ліквідовували наслідки буревію, як саме знають наші журналісти. Вчора вночі негода розгулялася у Кременчуці. Дощ і буревій понівечив і повалив дерева, які заблокували рух автотранспорту. Безпосередньо вночі рятувальники прибрали їх з проїжджих частин міста. По вулиці Європейській міста Кременчука на проїжджу частину впало дерево. Відразу за місцем виклику було направлено рятувальників, які за допомогою бензопили штиль розпилили дерево та прибрали його з проїжджої частини, чим самим відновили рух автотранспорту. І повернувшись до підрозділу, рятувальники відразу отримали ще один виклик. Цього разу на вулиці Богдана Хмельницького, де також впало дерево на проїжджу частину. Там рятувальники за допомогою бензопили розпилили дерево, прибрали його з проїжджої частини та близько першої години ночі повернулись до підрозділу. А вже від 6 ранку прибирати обірвані гілки та розпилювати і вивозити повалені дерева почали комунальники. По місту таких локацій було зафіксовано більше 30. Прибирали не тільки повалені, але й потенційно небезпечні дерева. Працювало одразу 6 бригад у різних районах міста. На Небесної сотні зняли дерево з тролейбусної лінії, прямо на тролейбусній лінії лежало. На Космічній 5 дерево зависло, на сусідньому дереві велике дерево. Знімали, щоб не упало на будинок там чи на голови людям. Багато зламаних гілок теж звисають там над дорогою, десь у дворах. Потенційно небезпечне дерево, яке може впасти в будь-який момент, воно засохло. Воно також вважається небезпечним, на опереження є своїм. Тож до кінця робочого дня наслідки негоди були усунені. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Штам Дельта поширюється світом. Зафіксований він вже і в Україні. Що відомо про так званий індійський штам коронавірусу та які прогнози лікарів щодо його розповсюдження в Україні – дивіться далі. Штам коронавірусу «Дельта» вже зареєстровано в Україні. На так званий індійський штам захворіли 66-річна жінка та 16-річна дитина, які нещодавно повернулися з Росії. Наразі вони знаходяться у лікарні, їхній стан оцінюють лікарі як стабільний. А от ситуація в Україні незабаром може стати зовсім нестабільною, адже штам «Дельта» є більш заразним та важким за перебігом хвороби. Окрім цього, зростання навантаження на медичну систему у разі поширення цього штаму буде надто серйозним. Те, що ми бачимо сьогодні у світі, це активна циркуляція штаму Дельта. Ми бачимо, що на заході Європи значно зростає кількість випадків коронавірусної хвороби. Зокрема, сьогодні зростає захворюваність в Великій Британії, в Іспанії, в Португалії, в яких реєструються десятки тисяч нових випадків. Кількість випадків в цих країнах вже аналогічна кількості випадків, які були під час першої і другої хвилі. У МЗС українцям радять не відвідувати за можливості Великобританію, Португалію та Росію через поширення штаму Дельта. Варіант Дельта COVID-19 є причиною понад 80% нових випадків COVID-19 в США. Директорка Центру з контролю і профілактики захворювань США Рошель Валенська звітує, що за останній тиждень в США в середньому було 239 смертей на день, що майже на 48% вище, ніж попереднього тижня. ВООЗ акцентує увагу на необхідності щеплення, навіть попри те, що існуючі вакцини захищають від нового штаму не так ефективно, як від попередніх різновидів коронавірусу. Ми в Україні також готуємося до потенційно можливого зростання кількості випадків коронавірусної хвороби, який може бути спричинений штамом Дельта. Але одним із найкращих елементів захисту, найкращою підготовкою є велика кількість охоплення українців щеплення. В Україні наразі вже є 4 вакцини.
AstraZeneca, CoronaVac, Pfizer і Moderna. Кожна з цих вакцин активно запобігає тяжкому перебігу хвороби і рятує життя. Днями в апараті Ради нацбезпеки та оборони України зібрали екстрене засідання, участь у якому взяли міністр охорони здоров'я, заступник міністра внутрішніх справ, представники профільного комітету Верховної Ради, вірусологи, провідні медики і науковці. Ви знаєте, що з'явилися два нових штампи – Дельта та Лямбда, які на сьогоднішній день виникають у нас занепокоєння розповсюдження на території нашої країни. Був заслуханий міністр охорони здоров'я пан Ляшко, і найближчим часом Кабінет міністрів прийме додаткові заходи реагування на цю загрозу, тому що це дуже небезпечно, тому що, як вам всім відомо, на превеликий жаль, воно вже стосується не тільки дорослого населення, воно вже стосується і дітей. Зараз же Україна очікує тести для виявлення дельта-штаму коронавірусу. ВООЗ цього тижня поставить дані тести до нашої країни. Це дозволить не тільки виявляти хворих цим варіантом інфекції, але й попередити її поширення. Про це повідомив очільник ВООЗ Віктор Ляшко. Міністр пояснив, що тести дозволять відібрати матеріал, дослідити його і в разі позитивного результату вивчати. Лікарі та науковці прогнозують, що нова хвиля небезпечного штаму може з'явитись у серпні, а оголосити нам жорсткий карантинний режим можуть у жовтні. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Із кінця травня у кількох селах Кременчуцького району, що межують з Біланівським і Єристівським ГЗК, незаконно підключена електроенергія від цих підприємств. Адже мережі Полтавооболенерго були викрадені. А керівництво ГЗК не пускає ремонтників на свою територію для проведення відновлювальних робіт. Сьогодні в райдержадміністрації з цього питання була скликана робоча група. Що з цього вийшло, дивіться далі. Від травня селяни Новогалещенської та Пришипської громад потерпають від свавілля власників Біланівського та Єристівського ГЗК. Території підприємств межують з цими населеними пунктами. В один момент з території ГЗК зникли опори і мережі Полтаваобленерго, адже конструкції заважали розробці кар'єрів. І вже понад два місяці охорона кар'єрів систематично не допускає ремонтників Полтаваобленерго для відновлення ліній. Спочатку села були знеструмлені, потім ГЗК почали постачати електрику зі своїх підприємств у села. Але абсолютно незаконно і небезпечно, без затверджених схем, дозволів і висновків. Сьогодні на засіданні робочої групи в райдержадміністрації це підтвердив представник Держенергонагляду. На даний час відбувається постачання як від мереж Єристівського, Біланівського області і через мережі Полтава-Обленерго, як оператора, єдиного оператора системи розподілу в Полтавській області. Тепер на даний час, що ви кажете, середства Єристівка, Білани, влажуєте, яким чином ви влажуєте, відповідно якого чину законодавства? Ведь ви порушуєте всі норми чину законодавства. Є любі технічні умови в своїх сітях чи ні. Де у вас є, ви повинні узгодувати з операторами системи розподілу. Це є чином законодавства. Я вам кажу, як воно повинно бути. Ми ж за безпечну експлуатацію та технічну експлуатацію кажемо. Як то може експлуатувати? Як частину. І у вас немає ні інструкції про взаємовідносини. Нічого у вас немає між Єристівка, Біланами. Ви зараз через свої мережі, мережі Полтава-Обленерго використовуєте. Так я розумію, як вони можуть туди хоч представника послати? Як з вами вести переговори? Тепер, згідно чинного законодавства, як хтось змінює схему відповідно до нормального режиму, хто змінює, то і плати. Це є в законі чітко прописано. Якщо є Єристівка, Білани, ви звиняйте, ви зробили схему нормального режиму, ви порушили її. Ви вже порушили. Неодноразові спроби енергетиків відновити законне і безпечне електропостачання блокувалось представниками ГЗК. Про незаконність таких дій і взагалі ситуації говорили представники Полтаваобленерго. Адже чомусь у Кременчуцькій РДА енергетиків не чують і постійно стоять на боці ГЗК. З точки зору законодавства ми вважаємо, що єдиним варіантом, законним варіантом, який може бути розглянутий щодо відновлення електропостачання цих населених пунктів,
це надача дати можливість Полтавоенерго відновити ті лінії, які були на цих територіях, якими постачалася електрична енергія до цих населених, які розроблялися згідно проєктної документації, які експлуатувалися десятки років, які таким фантастичним образом кудись зникли. Є правила технічної експлуатації, які вимагають, що об'єкт експлуатується виключно після введення об'єкта в експлуатацію. Є закон про регулювання містобудівної діяльності, тому я вважаю, що ми не технічний стан повинні визначати, ми, по-перше, повинні визначити на комісії причини демонтажа наших ліній, які забезпечували належний розподіл населеним пунктам, які на даний час відключені від наших мереж. І головуючі засідання, і представники ГЗК не йдуть на конструктивний діалог з енергетиками. У вас ще є 5 хвилин. Зрозуміло. Я вам хочу нагадати, що комісія ТЕБ та ЕНЕС вирішує те, що ви тільки що говорили. А робоча група була створена внаслідок комісії ТЕБ та ЕНЕС, на якій ми розглядаємо порядок денний, який я тільки що озвучив. Якщо ви свої хвилини використали, будь ласка, наступний доповідач. По підсумкам засідання робочої групи, представникам Полтаваобленерго навіть не надали для ознайомлення документи, представлені ГЗК. І взагалі намагалися не включити енергетиків до складу робочої групи. Всі ідеї, всі документи, які надаються з боку ГОКів, вони приймаються до уваги і розглядаються належним чином. Проте жодного доступу для аналізу цих документів в Полтаваобленерго, на жаль, не надаються ні в якому вигляді. Навіть на пропозиції, які ґрунтуються на вимогах чинного законодавства, пан Досенко відреагував досить цікаво і повідомив, що взагалі членами комісії представники Полтаваобленерго не являються. Ну, в даному випадку хочу звернути увагу, що ми черговий раз констатуємо зацікавленість представників Кременчуцької районної ради в інтересах і на захист позиції ГОКів, повне ігнорування вимог чинного законодавства і фактично ігнорування порядку, який визначений для взаємодії між підприємствами, організаціями з операторством розподілу щодо здійснення будь-яких дій з мережами. В подальшому це питання буде розглянуто в райдержадміністрації на комісії ТБНС. Але залишається невідомим, чи стануть чиновники на сторону людей, які змушені користуватися електрикою з незаконного підключення. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. В літній період комахи дуже активні. Комари, мошкара, оси та павуки часто набридають своєю присутністю, а укуси цих створінь можуть спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям. Чим загрожують комахи організму людини та як не постраждати від них, дізнаєтесь із нашого сюжету. Чоловік задрімав біля річки, його вжали в шершень. А шершні, вони ще більш небезпечні, тому що ця комаха ще більша, отрута в неї ще сильніша. І оскільки він вкусив людину в ділянці обличчя, то, відповідно, на жаль, його спасти не змогли, незважаючи на те, що лікарі були неподалі. Трагічна історія з чоловіком сталася кілька років тому на березі Псла. Влітку комахи можуть вести себе дуже агресивно по відношенню до людини, особливо, якщо їх ненароком потурбувати. Отрута бджіл, оси або шерстня містить чужорідний для організму людини білок, і тому укус може спровокувати серйозну алергічну реакцію. Це почервоніння, це жар, це біль, це порушення функцій. Особливо небезпечно, якщо бджола чи оса вкусили людину в ділянці верхньої частини тіла, в ділянці голови, в ділянці шиї, в верхній частині тулуба, тому що алергічна реакція, якщо вона дуже сильна, якщо отрута дуже небезпечна для організму кожної певної людини, може викликати ця отрута алергійну реакцію на набряк квінки або анафілактичний шок. Це алергічна реакція організму, яка супроводжується набряком верхньої ділянки шиї, яка може спровокувати зупинку дихання. Комари менш отруйні для людини, але алергетикам ці комахи також можуть завдати шкоди. Краще користуватися засобами від комарів. Комар запускає жало в шкіру. Комар запускає спочатку отруту, яка
увага, не дає крові згортатися. Вприску є спочатку отруту, яка розріджає кров, а тоді вже він починає її смоктати. Так от оця отрута, вона викликає свербіж, вона викликає біль, вона викликає порушення функції шкіри, вона викликає оці всі неприємні зміни. Не менш небезпечні за комах можуть бути і павуки. Вони можуть заповзати до взуття, кудись там до одежі. На Полтавщині смертельно небезпечні членистоногі не водяться, але варто бути обачними, адже цього літа у Дніпропетровській області зафіксували випадок укусу павука, чия отрута в 15 разів сильніша за отруту гримучої змії. Реєструються випадки такого небезпечного павука, як каракурт, або в народі його називають чорна вдова. Це якраз такий павук, укуси якого можуть потенційно бути летальними для людини. Щоб захиститись від кліщів, комах та павуків, обходьте каміння та щілини. На природі фахівці радять бути у закритому одязі та у відповідному взуті, аби максимально захистити своє тіло від укусів небезпечних комах. Якщо вкусила комаха чи павук, необхідно обробити рану будь-яким розчином, антисептику і прикласти щось холодне. Бажано випити протиалергійний препарат, попити звичайної води. Не рекомендується вживати алкоголь. Якщо стан здоров'я погіршився, необхідно звернутися до лікаря. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Три дні залишилось до старту чемпіонату першої ліги України з футболу. Де гратиме ФК «Кремінь» – у першій чи другій лізі? Та які відбулись оновлення у команді – дивіться далі. Підготовка до нового сезону у самому розпалі. Футболісти «Кремня» активно готуються до нового футбольного сезону у першій лізі. За результатами минулого сезону футбольний клуб «Кремінь» мав понизитися у класі і виступати у другій лізі. Проте через зняття футбольного клубу «Олімпік» з української прем'єр-ліги відбулись суттєві зміни. І на місце донецької команди висунули Минай. Ужгородська команда у минулому році вже грала в УПЛ, проте не змогла втриматися і понизилась у класі. Через підвищення у класі Минає та перехід Олімпіка та зниження у класі МФК Миколаїв, Кременчуцька команда у першій лізі. У новому футбольному сезоні 21-22 зіграє 16 команд. До нового футбольного сезону Кремінь підходить з повним оновленням. Вперше за 18 років клуб оновив свій логотип. Керівництво Кремня на початку літа запустило конкурс, і за його результатами переможцем став Вадим Коротенко. Посаду директора клубу «Кремінь» замість Андрія Недяка обійняв Андрій Філь, який раніше був комерційним директором «Інгульця». Оновлення відбулося і у тренерському штабі. У новий футбольний сезон «Кремінь» поведе Ігор Столовицький. Відзначимо, що у сезоні 2018-2019 Столовицький вже тренував команду, і завдяки йому «Кремінь» вийшов у першу лігу. Під час тренувальних зборів команда зіграла 6 контрольних матчів, 5 з них виграла. Також відбулось і перезавантаження самої команди. Лише з 3 гравцями минулорічної команди клуб продовжив співпрацю, а саме з Валерієм Курилєхом, Богданом Бочковим та Євгеном Мурашовим. Були підписані контракти з новими футболістами, а саме з 2 воротарями та 2 захисниками. Підсилилися і 5 півзахисниками, і 1 нападником. Команда, скажімо, укомплектована, я думаю, процентів на 60. Много молодих футболістів, приглашених з молодіжних команд U19. Ждемо з нетерпінням чемпіонат, але я розумію, що, скажімо, ну, еще надо добирать футболистов и, скажем, добирать с молодыми, я уже определился, по большому счету, надо опытных искать футболистов, которые будут стабильные, которые будут уверены в своих действиях, потому что, ну, молодежи свойственна нестабильность. Проте, як зазначає головний тренер команди, пошук футболістів досі триває. Велику увагу приділили юним футболістам. Кожен тренер, мабуть, не відкажеться від будь-якого ігрока на будь-якій позиції. Гарячі позиції, ну, я думаю, що це центральна ось. Це центральний защитник, це опорний полузащитник. Ну і зараз іщемо лівого защитника, зараз приїхав мальчик на просмотр. На новий футбольний сезон тренерський штаб «Кременя» ставить мету не знижуватись у турнірній таблиці, адже підійматися буде досить складно. Знаю, що буде нам непросто, тому що, ну, і слідимо за другими командами, вот. Вони качественно укомплектувались, нам немножко цього не вистачає. Ну, будемо брати організацію, будемо брати желанням
наверное, упорством своим. Вже цими вихідними команда зіграє свій перший матч у чемпіонаті першої ліги з футболу. Футболісти налаштовуються дати бій супротивнику. Ми суперників нікого ні в якому випадку боятися не будемо, будемо уважати, будемо ізучати і готуватися до кожному определеному матчу. Новоспечений капітан команди Валерій Курилєх відзначив, що у команді панує робоча атмосфера. Все по плану, тренування, ігри. В принципі, все нормально. В основному одна молодежь, как бы подсказываем там ребятам, как сыграть лучше в какой-то ситуации. Ну, в принципе, общий язык находим очень легко. На новий сезон капітан Кременя прогнозів не робить. Зазначає, що результат буде залежати від самих футболістів та їхньої готовності викладатися на 100%. Загадувати не хотілося б. Головне спробувати зараз з першої гри стартануть хорошо, а там уже як Бог дасть, як говориться. Свій перший матч у новому футбольному сезоні Кремінь зіграє вдома проти ВПК «Агро». Квиток на матч коштує 50 гривень. Перше протистояння у сезоні відбудеться 24 липня о 17:00. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременщицькі новини. Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс 26, вночі плюс 20 градусів тепла. На цьому завершуємо. Побачимось з вами вже завтра. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.